Привід для звернення в нашу редакцію селяни назвали інший, себто їх було кілька. Один із них озвучує житель Мотрунок. Зараз, хто проживає приписаний до сільської ради, всі мають право отримати 2 гектари землі. Сільська рада відмовляла мені, що немає землі. Я добивався через суд. Навіть говорили, що такого в законі немає. Що частина селян звернулися за виділенням їм земельних ділянок для особистого ведення господарства, сільський голова не заперечує. Він і сам після цього звертався до районної влади, аби полюбовно розв'язати питання. Бо розпоряджатися землями не в межах населених пунктів, він не уповноважений, а на території громад її немає. В межах населених пунктів сільської ради земель придатних для використання зазначених цілей такій кількості немає. Однак схід села активізував борців за справедливість, які вже казна скільки років намагаються розірвати незаконно укладені договори із підприємством «Трактик», яке віддало землі в суборенду корпорації «Сварог». Хто і коли ці угоди укладав, з'ясувати неможливо. Селяни кричали, що їх ошукали, при цьому називали прізвища цих загадкових господарів, котрих в селі мало знають. Наш керівник був Яшкуб, а документація оформлена на Яштука Івана Федоровича, на його батька. І тут не поймеш, хто і хто що робив, і де та земля, і куди вона пішла. 29 грудня 2004 року був привезений Яшком Іваном Федоровичем. Що значить привезений? Що його в мішку привезли? Ні, ну приїхав, верніше, його навіть не було, Івана Федоровича не було на цих сході села, якийсь там маленький був в селі Мотрунка, на тратному парку. Завезені дивним чином, втаємничені ящуки, стверджують селяни, підробили документи про оренду їхніх паїв. У мене мама померла 22 квітня 2011 року. 15 червня 2015 року невідомими особами було підроблені підписи про те, що моя мама теж приймала участь в підписі цих документів. Активніші селян подали на суд. Експертиза наче визнала підписи на документах справді недійсними. Вони підроблюються договорами. Але жоден суд так і не постановив скасувати дію неправдивих договорів. І в черговій пораді позиватися знову до суду селяни вбачають зраду їхніх інтересів. Підпис є, підписи не мною, а іншою особою. Пішла я до адвоката Діми, до Діми пішла. Кажу, Діма, ну Дмитрий Цейко, що мені робити? Він каже, подавайте на суд. А я кажу, хорошо, подавати на суд, треба гроші, а де в мене такі гроші? І скільки ж цей суд обійдеться? А він каже, до 3000 гривень. А я кажу, це мені 3 місяці, треба положити зуби на полицю. Так, так. І я вам не даю 100%, що ви виграєте. Тому селяни вимагали від представників районної влади врегулювати питання без суддів і адвокатів. Але ж ні рада, ні її адміністрація зробити цього не можуть. Такого закону немає. Чому, власне, пайовики так затято протестують проти співпраці з корпорацією «Сварог», що ладні лягати під колеса машин, як вони вчинили минулого року, причина доволі проста. На свої земельні наділи вони отримують менше, ніж пайовики інших сіл. Представник «Сварога» Олег Вишневський пояснює, усе за законом. Нас договора під 5%. Значить, оцінка землі складає від 31 тисячі до 32 там ступіка. Я сам особисто її перераховував, сам для себе, не знав, скільки все ж таке це. Підрахунки показали, і так і нарахована земля. 1710 гривень грошові оцінки вже з вичетами, податками чистими йде на рахунок орендної плати. Орендна плата по бажанню видавалася грішми, і натуральні оплати. Однак ці пояснення викликали лише чергову хвилю обурення. Селяни вважають себе ошуканими та зневірилися у справедливості. Хто допоможе їм врешті і чи не припинять вони боротьбу та не опустять руки, залежить від об'єктивності і неупередженості судової системи.